Вітаю в прямому ефірі. Новини на Суспільному. Про життя Одеси та області розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. В Одеську область закупили 18 пересувних відділень Укрпошти. Вони курсуватимуть у Березівському та Подільському районах. Машини обслуговуватимуть села, в яких проживає менше 2000 людей. Про це сказав директор Укрпошти Ігор Смілянський. Каже, до кінця року планують придати інші 88 таких пересувних відділень в Одеську область. Також Ігор Смілянський додав, одна автівка коштує майже 17 тисяч доларів, а загалом Укрпошта придбала 500 автомобілів вартістю понад 8 мільйонів євро. Більше розкаже Юлія Мельничук. Всі 18 автівок курсуватимуть Одещиною з 16 вересня. Приїжджатимуть до сіл із посилками, продуктами, а у період пандемії коронавірусу – ліками. Олег – водій. Їздитиме 5 разів на тиждень до Березівського району. З доставкою це плюс, тому що деякі населені пункти не мають навіть магазинів. Тобто машина шикарна, зі всіми кондиціонерами, зі всіми. Как бы для роботи удобна дуже. Для доставки, я ж говорю, почти, платежей, так же само. Тому що не во всіх селах є навіть інтернет, банкомат. Такі пересувні відділення Укрпошти заїжджатимуть до сіл Березівського та Подільського районів із населенням менше 2000 людей, сказав очільник Одеської дирекції Укрпошти Сергій Дрозд. Усього водії на цих автівках охоплюватимуть 186 населених пунктів. В кожному населеному пункті наша машина буде приїжджати в указане час, в указаному місці. Вона буде стояти кількість часу, такое, которое необходимо для обслуживания населения, выплаты пенсий, приема платежей. Укрпочта в Одесской области представляет 600 населенных пунктов, 600 отделений, которые есть в области. Из них 254 – это автоматизированы. В остальных 350 отделениях еще по-прежнему работают по старинке. С помощью штемпеля там отсутствует компьютеризация, отсутствует интернет, отсутствуют средства современные. В одному пересувному відділенні працює троє людей, сказав генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Пересувне відділення – це бригада, яка складає з трьох людей, начальник відділення, листоноша і водій-охоронець, яка приїжджає в кожне село, начальник відділення виходить і обслуговує людей там, де їм зручно. Це може бути сільрада, може бути наше відділення, в залежності від його стану. Якщо от зовсім маленьке село, можна обслуговуватися в автівці. А листоноша і водій об'їжджає село, як зручно, людям доносить пенсії, газети, посилки, приймає платежі і всі сучасні послуги. За словами Ігоря Смілянського, раніше 10 таких автівок передали до Ізмаїльського, Білгородністровського районів області. До кінця року планують направити до інших районів 88 машин. Каже, на одну таку автівку витрачають майже 17 тисяч євро. Усього Укрпошта закупила 500 машин для різних областей України з загальною вартістю понад 8 мільйонів євро. Юлія Мельничук, Владислава Гарбор, новини на Суспільному, Одеса. В усіх школах Одеси бракує підручників українською мовою. Про таке заявила директорка міського департаменту освіти та науки Олена Буйневич. Чиновниця каже, що найбільше від нестачі потерпають 5-ті класи та школи, які цьогоріч перейшли з російської мови навчання на державну. Батьки у цих класах самостійно забезпечують дітей навчальними матеріалами. Тему продовжить Олена Халілова. Це одеська школа номер 100. Раніше діти отримували тут освіту російською мовою, цьогоріч із 1 вересня – українською. Учні 5-х та інших класів 100-ї школи кажуть, що їм вистачило українських підручників, учителі допомагають із перекладом. Нам діти розповіли, як їм дався перехід з російської на українську мову навчання. Важко не було, бо коли я була в 4-му класі, нам вже тоді готували до української. Тому на 5-му класі нам тільки такі дуже складні слова перекладають. Нам вистачає учебників майже всі на українській. Ми скачуємо або з інтернету на телефони, або планшети, або комп'ютери, або нам вчитель перекладає. Іноді буває трошечки важко з складними термінами. Ну так, складненько, тому що я в попередніх 4-х класах звик до російської мови, а не до української. Ну ти не звик, типу, спочатку звикаєш до одного, а потім до іншого, тому так незвично трохи розмовляти на українській мові. Як каже директорка школи номер 100 Олена Паламарчук, у навчальному закладі 3/5 паралелі. Учителі були готові до переходу на українську, але підручників вистачило не всім.
якщо із 11 найменувань підручників у нас на сьогодні 5 найменувань українською мовою, а підручники, наприклад, природознавства, математика, основи здоров'я на російській мові. Очікуємо перерозподіл підручників між областями України і дуже сподіваємось на те, що ось та потреба, яка у нас є на сьогоднішній день в 5 класах, буде забезпечена. За словами директорки міського департаменту освіти та науки Олени Буйневич, у 5 класах одеських шкіл нестача підручників українською мовою складає близько 12 тисяч книжок. Загалом 95% шкіл Одеси забезпечені навчальними матеріалами, але водночас усім школам міста їх бракує. Чому так, розповіла. Ми переводимо дітей, вони переходять на навчання державною мовою, це дуже добре, але це не підкріплено базою книжок. І ті школи, в яких навчання у дітей відбувалося зазвичай іншою мовою, мовою національної меншини, вони взагалі не мають запасу цих книжок. Варіант передати з інших шкіл не проходить, тому що в кожній школі кількість дітей збільшується щороку. І зайвих книжок в нас немає. За словами Олени Буйневич, комплектування шкіл підручниками буде не раніше кінця жовтня цього року. Олена Халілова, Євген Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Центральна виборча комісія почала прийом документів від кандидатів на місцеві вибори. Він триватиме до 24 вересня. Після чого почнеться агітаційний процес, який повинні закінчити до дня тиші 24 жовтня. Про це повідомляє прес-служба Центрвиборчкому. Зазначимо, місцеві вибори в Одесі розпочнуться 25 жовтня, а до 3 листопада повинні бути підсумки. В Одесі за останню добу зареєстрували 87 нових хворих на COVID-19. Такі дані надала прес-служба Одеської міськради. Нині в інфекційній лікарні перебуває 182 пацієнта з COVID-19, з них 141 у стані середньої тяжкості, 41 у важкому. Захворювання на COVID-19 лабораторно підтвердило 307 мешканців Одеської області за добу. Цю інформацію надав прес-секретар Одеської облдержадміністрації Денис Соколов. Він зазначив, наразі коронавірусну інфекцію діагностували у 10 тисяч мешканців регіону. З них 152 померли. В Україні ж захворювання на COVID-19 за добу діагностували у 2905 людей. Про це сказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше нових інфікованих виявили на Тернопільщині. Загалом від початку спалаху на коронавірус в Україні захворіли більше 159 тисяч людей. Понад 70 тисяч одужали. Померли 3264 людини. Завтра, 16 вересня, в Одесі перевірять роботу електросирен. Про це повідомили прес-служба Одеської міськради. Сирени та гучномовці вмикатимуть почергово у кожному районі міста з 14 до 14.30. Їх запустять для перевірки територіальної автоматизованої системи оповіщення, пояснили у міськраді. І наразі це всі новини. Побачимось у наступному випуску о 19-й. Підписуйтесь на наші сторінки у Facebook, в Instagram та канал на YouTube. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. Дякуємо, що дивились наші новини. Бережіть себе!